Кожен п'ятий хворий в Україні має рідкісне захворювання. Проте тільки 20% орфанних захворювань піддаються лікуванню, яке є дуже дороговартісним. Частина хворих може отримувати лікування за рахунок держави, проте інші просто не знають, куди звертатися. Спеціально до Міжнародного дня рідкісних захворювань у Києві провели масштабне світлове шоу, щоб привернути увагу держави і громадськості до проблем орфанних пацієнтів. У чому ж їхня сила? Дивіться далі. Як тебе звати? Ярослав. А скільки тобі рочків? 6. Ой, клас. А чим ти займаєшся взагалі? Як проходять? Акробатки і співами. А ще шестирічний Ярослав дуже мріє готувати морозиво, коли виросте. Тому що переконаний, люди люблять смачненьке. Сім'я тішилась, що хлопчик росте активним і допитливим, проте півроку тому їхнє життя змінилось. У маленького Ярослава виявили рідкісну хворобу. У нас ізольована соматотропна недостатність, це нанізм. Ми це виявили приблизно десь півроку назад. Звернулися до лікарів, що я дивлюся, що він якби менше й однолітків, і нам назначили діагностування. Аби привернути увагу до таких рідкісних хвороб, як у Ярослава, найбільші міста планети підсвічують визначні пам'ятки архітектури. До акції доєдналась і Україна. Організатори засвітили пам'ятник на Михайлівській площі. Орфанні, як правило, це на 90% генетичні захворювання, і діти з ними народжуються. Тобто дитина спочатку народжується як звичайно, вона нічим не відрізняється в більшості випадків, але з часом проявляється захворювання. Незважаючи на те, що захворювання рідкісні, якщо зібрати орфанних хворих в Україні, то утвориться величезне місто-мільйонник. Кожен п'ятий пацієнт в Україні має рідкісне захворювання. У цілому світі медикам важко підібрати потрібні ліки для таких хворих. Наразі тільки 20% орфанних захворювань можуть піддаватися лікуванню. Проте коштує воно дуже дорого і має тривати безперервно усе життя. Да, проблема в тому, що ці лікарства дуже дорогі. И даже в мире, не только в Украине, мало кто может себе позволить покупать их за свои деньги. Как бы в основном берут или фонды под свое крыло, или государство. В европейских странах, включая соседнюю Польшу и даже Россию, люди получают такое лечение. В Україні пацієнти та громадські організації поки тільки добиваються того, щоб деякі з рідкісних захворювань тільки зареєстрували і була можливість принаймні придбати препарати. Підтримка держави наразі єдиний шанс для родин орфанних хворих. На даному етапі найбільша проблема – це наші діти, які в нашій країні не отримують лікування. В Україні зареєстровано 2 препарати, жодних з них не є доступним. Немає державної програми, немає фінансування. На жаль, наші діти гинуть без лікування. Представники громадської спілки пояснюють, що за останні роки ситуація в Україні поліпшилась. Наразі у МОЗі зареєстровано 16 програм, через які лікується понад 4 тисячі дітей. Проте цього недостатньо. 17-річний Федір свідому частину свого життя хворіє на спинально-м'язову атрофію. Наразі лікування цієї хвороби не має державної підтримки. Не можу відповісти на це питання, але важко. Ну, тому що, наприклад, немає таких простих, скажімо так, предметів, які б поліпшували життя не тільки мені, але й іншим людям, які хворіють, як я. Говорячи про дітей, що мають рідкісні захворювання, батьки таких пацієнтів повністю забувають про себе. Молода мама Аліна має 10-місячну донечку Амелію. Відколи сім'я почула діагноз спинально-м'язова атрофія, усі сили були кинуто тільки на порятунок та лікування дівчинки. Якщо чесно, це дуже тяжело, це дійсно дуже тяжело, але забуваємо себе, не думаємо себе, абсолютно наплівати на себе, першим ділом спасати дитину. Але якщо так задуматися і на минутку, хотя бы остановиться и вспомнить о себе, то сразу это паника, это опущение рук и просто, ну, если честно, ничего не хочется делать. Ще одна невідома для пересічних українців патологія – це нейроендокринні пухлини. У нашій країні вони не діагностуються і не лікуються. Моїй мамі, наприклад, спершу поставили просто онкологічне захворювання і там при онкології хіміотерапія якась там стандартна була приписана. Але вона не показана. Але треба тут діагностика більш точна, якої нема в Україні. І треба на рівні МОЗу, на рівні наших закладів державних
якось це обговорювати. Активісти зазначають, ще багато роботи по відстоюванню прав орфанних пацієнтів, адже кожна орфанна доля важлива і за неї потрібно боротись. Якщо держава таки збільшить фінансування, то життя деяких з них уже завтра може бути більш якісним. Юлія Рибчинська, Олександр Хан. Новини «Правда тут».